Добрий день. Мене звуть Віктор Карпенко. Сьогодні ми розглянемо питання моніторингу та оцінювання комунікацій. Хоча це питання не є чимось занадто складним, проте багато організацій із сектору комунікацій досі вирішують, як використовувати моніторинг і оцінювання в своїй роботі. Навіщо потрібні моніторинг та оцінювання комунікацій? Моніторинг та оцінювання комунікацій є важливими для того, щоб комунікації були стратегічними, щоб допомогти зрозуміти, що працює, що ні, коли і для кого. Це також важливий інструмент для підзвітності, який допомагає продемонструвати те, що комунікаційна робота має високу якість і користь. Ми розглянемо, яким чином можливо включити моніторинг і оцінювання комунікацій в проекти та програми та адаптувати їх в разі необхідності. З метою планування заходів моніторингу і оцінювання комунікацій може бути корисним використати загальну їх структуру, яка включає теми послуги, проекти та програми. Ця структура має два ключових розділи – стратегія та управління, послуги або продукти. Розглядаючи стратегію та управління, необхідно зазначити наступне. Неможливо використовувати моніторинг та оцінювання комунікаційної діяльності, не знаючи послідовності їх реалізації. Ми розглянемо, як планувати та управляти комунікаційним процесом для отримання успішних результатів. Для цього ми розглянемо 8 запитань, на які треба дати відповідь в процесі оцінки комунікаційної стратегії та управління. При розгляді комунікаційних послуг необхідно з'ясувати, яким чином можна виміряти їх успіх. Крім звичайних вимірів – завантаження та ретвіт – будуть розглянуті три ключових виміри, для кожного з яких будуть наведені приклади питань, індикаторів та інструментів для моніторингу та оцінювання комунікацій. Цими вимірами є наступні. Охоплення. Широта вашого охоплення та кого ви охоплюєте. Якість і корисність – технічний стандарт комунікаційної роботи та наскільки він відповідає цільовій аудиторії. Використання – чи результати комунікаційної роботи використовуються, якщо так, яким чином. При розробці моніторингу та оцінювання комунікацій пропонується дотримуватись наступних принципів. Не ускладнюйте цей інструмент. Моніторинг і оцінювання комунікацій не мають бути складними. Для вимірювання необхідно використовувати лише те, що можна виміряти, та треба бути реалістичним стосовно того, скільки даних можна відстежувати, маючи певні ресурси та час. Не зосереджуйтесь лише на статистиці веб-сайтів. При розгляді моніторингу та оцінювання комунікацій необхідно включати такі питання, як якість, корисність і використання комунікаційних послуг. Навіть якщо використовується лише декілька індикаторів. Не забувайте про ваші цілі. Необхідно чітко розуміти питання, які ви задаєте, чому та як ви плануєте відповісти на них. Після цього вибирайте відповідні індикатори. Не забувайте прикладати додаткових зусиль для вимірювання результатів і впливу. Моніторинг і оцінювання комунікації не можуть забезпечити загальну оцінку проєкту або програми, проте мають розглядатися як невід'ємна частина цього процесу, а не окрема його складова. Далі розглянемо більш детально стратегію та управління. Для досягнення впливу комунікаційна діяльність має бути як стратегічною, так і високоякісною. Хоча комунікаційні послуги низької якості можуть забезпечити певний позитивний вплив, необхідно розробити комунікаційний план. Він не має бути складним або об'ємним документом, але має включати наступні компоненти. Чіткі завдання, цільова аудиторія, ключові повідомлення, послуги та заходи, яким чином має виглядати успіх. Для великих проєктів і програм необхідно мати більш складну комунікаційну стратегію. Вона може мати структуру наведену вище, але має містити більше деталей. Існує 5 ключових питань, на які потрібно звернути увагу при розгляді стратегії, щоб дізнатися, що було зроблено та про що ми дізналися. Чи визначені чіткі цілі комунікації, які підтримують цілі проєкту, програми чи організації? Чи визначена цільова аудиторія? Чи визначені ключові повідомлення, орієнтовані на аудиторію? Чи визначений реалістичний набір послуг та заходів? Чи визначено, як буде виглядати успіх комунікаційних заходів?
Існує три ключових питання, на які слід звернути увагу при розгляді управління і того, що було зроблено та про що ми дізналися. Чи комунікаційні роботи були виконані вчасно та охопили потрібних людей? Що було досягнуто, з яким бюджетом і часом? Про що ми дізналися з процесу і що можна зробити інакше наступного разу? Переходимо до розгляду другого ключового розділу структури моніторингу та оцінювання комунікації, а саме послуги. Що ми розуміємо під послугами? Це комунікаційні продукти та заходи. Вони можуть включати наступне. Публікації, події, включаючи зустрічі, семінари, вебінари або особисті обговорення, статті, веб-сайти та інші цифрові платформи, інфографіки, діяльність з засобами масової інформації та соціальними медіа, презентації, відео, подкасти, фотографії. Для виміру успіху послуг існує три ключових аспекти. Це охоплення, якість і корисність, використання. Для кожного аспекту ми розглянемо визначення, приклади інструментів для збору даних, а також ключові питання та індикатори. Потім ми наведемо зведену таблицю запитань та індикаторів моніторингу та оцінювання комунікації за наступними каналами. Публікації, сайти, мультимедіа, преса та блоги, соціальні медіа, електронна пошта, події. Далі ми розглянемо три ключових виміри успіху послуг. Вимірювання охоплення є самим базовим рівнем моніторингу та оцінювання комунікацій і є особливо корисним при розгляді розподілу та широти комунікації. Прикладами використання інформації про охоплення можуть бути відстеження загального охоплення послугою, вимірювання популярності різних послуг. Наприклад, яка послуга має найбільше завантаження, бо яка сторінка має найвищий середній час, проведений на цій сторінці. Відстеження того, де розташовані відвідувачі веб-сайтів, яка їх стать або вік. Демонстрація зовнішнього інтересу до кампанії або масштабу охоплення. Розуміння того, який тип послуг працює для різних аудиторій. Ключовим запитанням для вимірювання охоплення є наступне. Чи ми досягаємо цільової аудиторії? Ключовими додатковими запитаннями є наступні. Яким було охоплення послугами? Чи зростає аудиторія? Де аудиторія розташована? Яким чином аудиторія взаємодіє з послугами? Чи була послуга поширена або копійована вашими аудиторіями? Далі ми розглянемо зведену таблицю запитань та індикаторів для вимірювання охоплення послугами. Як ми зазначали, ключове питання – чи ми охоплюємо нашу цільову аудиторію? Ключові додаткові запитання. Яким було охоплення послугою? Чи аудиторія охоплена послугою збільшується? У випадку публікації або блогів можна використовувати наступні індикатори. Кількість переглядів сторінок за певний проміжок часу, кількість завантажень за певний проміжок часу, кількість кліків для завантаження сторінки, порівняння з іншим проміжком часу для визначення зростання аудиторії. Ці індикатори нам можуть говорити про наступне. Які послуги є найбільш популярними? Ми можемо оцінити кількість людей, які мають доступ до послуги. У випадку завантажень це підвищує ймовірність того, що аудиторія прочитала послугу, а не просто ознайомилася із сторінкою, що є проблемою в випадку переглядів або кліків. Про що ці індикатори нам не говорять? Вони не говорять, хто конкретно був охоплений, чи аудиторія взаємодіяла з послугою. Розглянемо приклади індикаторів для подій. Це може бути кількість учасників, кількість онлайн-глядачів, порівняння з іншим проміжком часу для визначення зростання аудиторії, категорія учасників, включаючи галузь або сектор роботи, коефіцієнт тих, хто залишив подію. Ці індикатори нам можуть говорити про популярність події і про те, чи вдалося охопити цільову аудиторію. Але ці індикатори не говорять про те, що аудиторія думає про подію. Чи аудиторія зацікавлена в події, або вона швидко забуде про неї.
Далі розглянемо додаткові запитання. Де аудиторія розташована? Для цього використовуються наступні індикатори. Загальний веб-трафік по розташуванню. Процент охоплення певних регіонів або демографічних зон. Кількість згадувань в ЗМІ. Розміщення онлайн глядачів. Ці показники говорять про географічну протяжність охоплення і про те, чи досягається охоплення цільової аудиторії. Ці показники нам не говорять про те, хто належить до цільової аудиторії та чи вона дійсно взаємодіє з послугою. Розглядаючи друге додаткове запитання, як аудиторія взаємодіє з послугою, ми можемо використовувати наступні індикатори. Час, проведений на веб-сторінці. Тип каналу доступу до змісту. Кількість згадок про послугу в цифрових газетах, блогах, соціальних медіа та або інших платформах. Ці показники нам можуть говорити про наступне. Велика цифра означає, що користувачі прочитали багато про певну публікацію або блог. Це може вказувати на тип аудиторії. Наприклад, медіа охоплення може означати нових користувачів. Але ці показники не говорять про детальну інформацію стосовно аудиторії. І нарешті, ключове додаткове запитання, чи була послуга поширена аудиторією будь-яким чином. Приклади індикаторів. Кількість цитувань послуги або посилань на неї. Кількість ретвітів соціальних медіа, поширень або інших дій користувачів. Кількість запитів на поширення або цитування інформації послуги. Ці показники нам можуть говорити про наступне. Інші платформи або форуми, на яких доступна послуга. Ознака того, що послуга досягає не лише першочергової запланованої аудиторії. Це може бути також показником якості. Аудиторія вважає, що послуга має високу якість та виявляється корисною для інших. Ці показники не говорять про те, хто знайомиться з цитатами та чи робляться якісь дії в результаті. Далі ми розглянемо другий ключовий вимір успіху послуг, а саме якість та корисність комунікаційних послуг. Якість. Якість комунікації можна визначити як технічний стандарт роботи з точки зору змісту та презентації. Це тісно пов'язане з корисністю та сприйняттям аудиторії. Це буде обговорюватися нижче. В комунікаційній стратегії або плані необхідно передбачити регулярне оцінювання якості послуг. Навіть для невеликих проєктів необхідно оцінити, чи послуга задовольняє наступним вимогам. Послуга розповідає переконливу історію. Фактично, точна та базується на якісних доказах. Послуга добре написана та граматично вірна. Містить чіткі ключові повідомлення. Містить чіткі висновки, рекомендації або заклик до дії. Відповідає редакційним та брендинговим вимогам. Оптимізоване для пошуку в інтернеті. Корисність пов'язана з наступним рівнем моніторингу та оцінювання комунікації і дозволяє ретельно проаналізувати як якість послуг, так і сприйняття їх користувачами. Корисність може включати такі аспекти, як задоволеність користувачів, якість, інноваційність та актуальність. Приклади використання інформації про якість та корисність комунікації. Відстеження якості послуг або задоволеності користувачів послугами. Розуміння того, які типи послуг краще працюють для різних аудиторій. Ключовим запитанням в цьому випадку є, чи є комунікаційна робота високої технічної якості. Ключовими додатковими запитаннями є наступні. Чи послуги мають чітку стратегічну мету та план забезпечення якості? Чи були отримані відгуки від аудиторії? Чи аудиторія вважає комунікаційну роботу як таку, що заслуговує на довіру, є авторитетною та надійною? Далі розглянемо зведену таблицю запитань та індикаторів для вимірювання якості та корисності послуг. Ми пам'ятаємо, що ключове питання – чи робота має високу технічну якість. Ключові додаткові запитання – чи ваші послуги мають чіткі стратегічні завдання та план забезпечення якості? Приклади індикаторів. Кількість послуг, зазначених в комунікаційній стратегії або плані. Чи були послуги обговорені робочою групою? Чи публікація пройшла процес редагування та друку? Чи відповідає послуга організаційним вимогам щодо брендингу?
Ці індикатори говорять про об'єм стратегічних комунікацій та планування, які забезпечують якість. Не говорять ці індикатори про те, чи якість послуги була визнана аудиторією або вплинула вона на аудиторію. У випадку публікації може використовуватися такий індикатор, як досвід автора. У випадку події – досвід, якість учасників або доповідачів. Кількість журнальних статей, обговорених та затверджених робочою групою, може бути наступним індикатором. І ще один індикатор може використовуватися для додаткового запитання, чи був отриманий зворотній зв'язок від аудиторії. Власне, цими індикаторами можуть бути похвальні відгуки про комунікаційні послуги, твіти або коментарі в соціальних медіа, коментарі, отримані в блогах. Ці індикатори нам можуть говорити про наступне. Це може бути індикатор об'єктивності або потенційного впливу автора, учасників, доповідачів стосовно охоплення аудиторії. Це може бути індикатор академічної якості. Індикатор може говорити про зворотній зв'язок від аудиторії про те, що послуги були якісними. Можливі дії, що є результатом послуги. Можливі уроки для інших послуг або стратегій. Але ці індикатори не говорять про те, як аудиторія сприймає послугу. Чи дійсно послуга має вплив. Хто читає статті, які є послугою, чи послуга розглядається корисною та якісною іншими типами аудиторії. Стосовно отриманого зворотного зв'язку, це лише погляди декількох учасників аудиторії, які можуть не співпадати з думкою інших. Відповідаючи на додаткове запитання, чи ваша робота вважається достовірною, авторитетною та надійною, можна використовувати наступні індикатори. Кількість або відсоток тих, хто вважає, що послуга є якісною. Кількість або відсоток користувачів, які вважають, що вони отримали знання. Кількість або відсоток користувачів, які вважають, що їх погляди змінилися. Ці індикатори нам говорять про те, чи надається інформація про те, наскільки корисною є послуга. Вивчення аудиторії. Чи була інформація засвоєна аудиторією. Але ці індикатори не говорять про те, яким чином послуга вважається корисною. Потрібен якісний зворотний зв'язок. Які саме знання отримані та їх подальший вплив? Яким чином змінилися погляди та дії? Та які дії були виконані в результаті? Далі ми розглянемо третій вимір успіху послуг – використання послуг. Головною метою комунікаційної роботи є те, що цільова аудиторія використовує її результати певним чином, або що навіть краще, вони допомагають змінити її поведінку. Це може бути однією з найважчих областей для оцінювання. Для того, щоб почати цей процес, важливо отримати неформальний зворотний зв'язок від зацікавлених сторін. Для того, щоб з'ясувати, чи аудиторія використовує інформацію, що надається послугою, можливо, буде потрібно використати значний час і ресурси, які в більшості випадків виходять за межі моніторингу та оцінювання комунікацій. Наприклад, може знадобитися провести дослідження сприйняття або вивчення розуміння аудиторії. Нижче ми розглянемо деякі показники, які можуть бути використані для сприяння досягнення цієї мети та розуміння довгострокових результатів. Прикладами того, яким чином може використовуватися інформація про використання послуги, є наступні. Демонстрація того, що результати комунікації поширюються або цитуються іншими. Демонстрація зрозумілості та впливу послуг та ідей. Індикатор того, які типи комунікаційних послуг працюють для різних типів контенту – каналів, контекстів, аудиторій. Для вимірювання використання послуг можна застосувати наступні запитання та інструменти. Ключове запитання наступне – яким є використання комунікаційних послуг? Додаткові ключові запитання. Чи послуги використовуються? Яким чином послуги використовуються? Чи послуги змінили поведінку аудиторії? Прикладами інструментів для збору даних є наступні. Опитування користувачів, інтерв'ю, внутрішній журнал зворотного зв'язку, тематичні дослідження історії змін, оцінювання програми.
Далі розглянемо зведену таблицю запитань та індикаторів для вимірювання використання послуг. Ми пам'ятаємо ключове питання, яким є використання комунікаційних послуг. Ключовими додатковими запитаннями можуть бути наступні. Чи послуги використовуються? Яким чином послуги використовуються? Індикатори для цих запитань можуть бути наступні. Кількість або відсоток користувачів, які вважають, що вони використовують або адаптують послугу. Дії, що виконуються в результаті послуги або подій. Про що ці індикатори говорять? Ознаки зростаючої корисності послуг при використанні для інших аудиторій або в іншому контексті. Потенційні приклади використання. Про що ці індикатори не говорять? Яким саме чином послуги використовуються та чи приводять в результаті до впливу? Може бути проблематичним оцінити, наскільки послуга призвела до зміни або впливу. Для додаткового запитання, чи послуги змінили поведінку аудиторії, можуть використовуватися наступні індикатори. Ознаки змін в політичному мисленні, специфічна мова політичних документів, використання зацікавленими сторонами специфічних інструментів, приклади інструментів прийняття рішень, приклади досліджень політичних рішень. Вище ми розглянули три важливих виміри для планування моніторингу та оцінювання комунікації, тобто охоплення, якість та корисність використання. На практиці часто потрібно також шукати індикатори за каналами. У таблиці нижче ми наведемо приклади індикаторів для вимірювання охоплення якості та корисності та використання комунікації в залежності від каналу. Ми розглянемо наступні канали – публікації, веб-сайти, мультимедіа, медіа та блоги, соціальні медіа, електронна пошта інформаційні розсилки, події. Розглядаючи такі канали як публікація, можемо використовувати наступні індикатори. Кількість завантажень та унікальних перекладів сторінок за певний проміжок часу. Час, проведений на сторінці. Показник непотрібних переглядів. Кількість електронних або паперових копій, розповсюджених за існуючими списками. Кількість разів цитування або посилання на продукт. Кількість лайків, поширень у Фейсбуці, Твіттері тощо. Більш глибинними каналами в цьому випадку може бути країни, в яких були завантажені або унікальні перегляди сторінок. Демографічна інформація стосовно завантажень або унікальних переглядів сторінок. Користувачі, що повернулися по відношенню до нових рекомендацій. Порівняльні дані стосовно іншої послуги або періоду часу. Кількість коментарів соціальних медіа від цільових осіб. Кількість незворотних зв'язок від аудиторії стосовно якості та використання послуг. У випадку каналу веб-сайти основними індикаторами можуть бути загальна кількість користувачів за певний проміжок часу, кількість унікальних переглядів сторінок за певний проміжок часу, середній час, проведений на веб-сайті. Додатковими, більш глибинними індикаторами можуть бути наступні. Країна користувачів та переглядів сторінок, демографічна інформація стосовно користувачів та переглядів сторінок, порівняльні дані стосовно іншого періоду часу, кількість коментарів соціальних медіа від цільових осіб, кількість незворотних зв'язок від аудиторії стосовно якості та використання послуги. Канал мультимедіа. Основними індикаторами можуть бути наступні. Кількість і тип розроблених послуг мультимедіа. Кількість переглядів. Відсоток тих, хто дивився повне відео. Кількість лайків, поширення у Facebook, Twitter тощо. Більш глибинними індикаторами для цього каналу можуть бути країни глядачів, демографія глядачів, порівняльні дані стосовно іншого періоду часу, кількість коментарів соціальних медіа від цільових осіб, кількість незворотних зв'язок від аудиторії стосовно якості та використання послуг. Канал медіа та блоги. Основні індикатори – кількість згадувань в ЗМІ, кількість опублікованих блогів, відсоток тих, хто дивився повне відео, кількість лайків, поширення у Facebook, Twitter тощо. Додатковими індикаторами можуть бути наступні. Кількість отриманих коментарів стосовно блогів, кількість згадувань в ЗМІ в цільових країнах медіа, кількість коментарів соціальних медіа від цільових осіб,
кількісний зворотний зв'язок від аудиторії стосовно якості та використання послуги. Для каналу соціальні медіа можна використовувати наступні основні індикатори. Кількість передплатників, кількість співробітників вашої організації, які професійно представлені в соціальних медіа, активність соціальних медіа. Канал «Електронна пошта», «Інформаційна розсилка». Основні індикатори – кількість передплатників, показник відкриття листів, показник кліків, показник відмови від передплати. Більш глибинні індикатори – країни передплатників, який контент є найбільш популярним, порівняльні дані стосовно інших послуг або періоду часу, кількість зворотних зв'язок від аудиторії стосовно якості та використання послуг. Канал подій. Основні індикатори – кількість подій та країн, в яких вони відбулися, кількість учасників подій та онлайн-глядачів, коефіцієнт відсіток. Додаткові індикатори – тип учасників, включаючи тип роботи та сектор, порівняльні дані стосовно іншої послуги або періоду часу, кількісний зворотний зв'язок від аудиторії стосовно якості та використання послуг. На цьому ми закінчили розгляд питання моніторингу та оцінювання комунікації. У випадку виникнення запитань, прошу звертатися за інформацією, яка надається тут. Дякую за увагу, всього найкращого.